Завод «Новатор» входить до концерну «Укроборонпрому». Цей гігант працює як на цивільну промисловість, так і обслуговує оборонні замовлення. В рамках робочої поїздки сюди завітав Дмитро Разумков. Оглянувши виробництво, де чимало процесів є унікальними не тільки в Україні, а й у Європі. Це проходять процес, і вони мені вертаються обратно. Бо там вони йдуть на маску, приходять мені з маски, проходять такі деталі. Так. І я їх вже пускаю на другу лінійку. Такий самий процес і віддаю в направлення. Наразі на підприємстві працює більше тисячі спеціалістів. Як і на багатьох виробництвах Хмельниччини, люди тут трудяться родинами, трудовими династіями з не одним десятком років загального стажу. Я нещодавно був на Волочиському машинобудівному заводі «Моторсічі», і коли ми проходили з президентом по заводі, він запитався, президент «Моторсічі» Богославич Олександрович, він всіх дуже добре пам'ятає, знає по імені. Він підходить, і жінки, чоловіки, які з ним працювали по 40 років, ще коли він був юним хлопцем, працюючим на заводі. І я бачив, наскільки горіли очі, сьогодні, напевно, що молоді це невідоме відчуття. Ні, ну у нас молодь теж є, і молодь, ну от працює, молодь теж як задоволена. Працює завод як у цивільному напрямку, так і на замовлення оборони. Потужності підприємства дозволяють виробляти значно більше, проте не отримують достатньо замовлень від держави. При тому, що чимало виробів мають унікальні характеристики. Це для літаків. Це для яких літаків? Для цивільної авіації і для МІГ-29. Оце серце, на базі якого ми можемо зробити так само передатчики для 5G-зв'язку. Тобто ви в руках тримаєте і дивитеся зараз на те, що ми в спроможі робити, забезпечити як український виробник 5G-зв'язку устаткування. Таке востребуване. Підтримати українського виробника, збільшити замовлення та покращити інвестиції, не дати можливості закрити підприємства. Це все дозволять зміни до закону України про індустріальні парки, які мають бути внесені вже наступного тижня у Верховній Раді. Ініціатором таких змін виступає народний депутат України Сергій Лабазюк. Індустріальний парк дасть можливість залучити інвестиції в сучасну технологію – раз, отримати пільги по кредитуванню, по оподаткуванню – два, і отримати дешевий ресурс в вигляді кредитів на дострокових кредитів. То, чого сьогодні не вистачає. А видумувати будувати нове виробництво десь там за межами міста далеко – абсурд, коли є от площадя, енергоресурси є, логістично ідеально все є. Ну, думаю, люди розумні, образовані альтруїсти. Ми з головою спілкуємося, і на наступний тиждень ми ставимо впередок денний вже цей законопроект. Ну, депутата сьогодні також, які наступний тиждень в Раді точно повинні проголосувати за цей законопроект. Тоді це дасть можливість зрушитися на все мертві точки, де підприємства такого рівня вимирають, давайте скажемо, прямо так, як воно є. Ну, да, тому да. Що конкурувати, знає, там, з китайцями чи з американцями при їхньому доступі до їхнього ресурсу фізично це неможливо. Нам треба зберегти свого виробника. Такі зміни до законодавства дозволять українським підприємствам перейти на зовсім новий рівень роботи, що в свою чергу сприятиме збільшенню замовлень та покращить фінансовий стан підприємств.